Пересувні лабораторії здійснюватимуть усі види контролю від придорожнього до планових перевірок. Голова Державної служби України з безпеки на транспорті Михайло Ноня каже, основна мета мобільних лабораторій – габаритно-ваговий контроль транспортних засобів, тих перевізників, які не розуміють відповідальності за руйнування доріг. Системно ми запускаємо габаритно-ваговий контроль. Дійсно, багато перевізників хочуть уникнути відповідальності, об'їжджають відповідні комплекси. Але завдяки цим мобільним лабораторіям у них шансів майже не буде. Однозначно ці комплекси пройшли всі випробування. Якщо порівнювати з тими комплексами, які є на балансі Отодору, як казав, вони часто ламалися, виходили з ладу, не показували точну інформацію. Ці комплекси пройшли всі відповідні перевірки, всі відповідну сертифікацію. І це дасть можливість уже високоточно отримувати інформацію і по факту, якщо є порушення чинного законодавства, штрафувати тих перевізників, які тут живуть і які не дбають за цю інфраструктуру. Більше 75% доріг області передбачались на низьку тонажність. Перевантаження автомобілів призводить до повного їх руйнування. Завдяки мобільним лабораторіям з габаритно-ваговим контролем вдасться зменшити навантаження на дороги, берігаючи їх таким чином від руйнування перевантаженими автомобілями. Ми маємо вже всі умови для комфортабельної праці. Ми отримали мобільні пункти перевірки транспортних засобів на предмет їх перевантаження. Значить, ці мобільні комплекси вони призначені для вимірювання транспортних засобів в русі та вимірювання осьових навантажень на цих транспортних засобах. Застосовуються на дорогах загального користування, там, де є рух великовагових та великогабаритних транспортних засобів. Лабораторії оснащені всією необхідною технікою для здійснення вагового контролю, акумулятором для резервного електроживлення, бензином, електрогенератором, засобами зв'язку, також комп'ютером та принтером для оформлення протоколів та призначення штрафів. Поліція, Трансбезпека, розроблені у нас взаємодія, план роботи, тобто в подальшому є у нас відстій, тобто Укртрансбезпеки, де стоїть вага, також туди додаються наші працівники поліції, які зупиняють, перевіряють на наявність документів відповідних. Також у працівників Укртрансбезпеки дивиться за вагу, ставлять, тобто, на вагу, перевіряють, чи немає перевищення. Ми складаємо, тобто, 132 прим. 1, штраф 510 гривень за негабарит. Площадки для здійснення вагового контролю планують розмістити щонайменше у 6 пріоритетних напрямках Тернопільщини, де найчастіше відбувається перевантаження доріг. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.